меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Роману Круховському із позивним «Мер» сьогодні відкрили на фасаді Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Роман Круховський навчався в цьому закладі і впродовж 20 років викладав для студентів коледжу греко-римську боротьбу. За словами директора цього навчального закладу Любомира Пасічняка, за 9 років війни, які Росія розгорнула на території України, віддали своє життя у бою з окупантами 16 випускників коледжу фізичного виховання. Серед них і Роман Круховський. Я пам'ятаю, він завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не сумував. Знаєте, в одному із залів єдиноборств, комісії, яку він очолював, є лозунг рицарів: «Життя короткоплинне, позор і слава вічні». По-друге, стосується його. Де він не працював, він завжди віддавався. Він завжди був кращий. Ірина Круховська розповідає, її чоловік казав їй, іде захищати Україну, бо не хоче, щоб згодом довелося воювати його синам. 2 квітня вже буде 8 місяців, як загинув мій чоловік. Ну, важко. Перші тижні то я просто не знаходила своє місце. Я була як та дитина, знаєте, яку відлучили від батьків і яка не має зовсім ніякого захисту. Було дуже важко, були психологи, були психотерапевти, все було. Бо я розуміла, що з цього треба якось виходити, бо в мене є ще діти. Викладач коледжу фізичного виховання Роман Сем'янчук розповідає, часто зустрічалися з Романом Круховським, адже разом працювали. Він надихав нас завжди до праці, до миру. Завжди хотілося з ним зустрітися, поговорити. Він завжди міг тяжку хвилину сказати таке слово. Другий би не міг так зробити. Тяжко просто на душі, що немає серед нас такої людини. Нагадаю, прощання з військовослужбовцем Збройних сил України Романом Круховським відбулось 6 серпня 2022 року. Він загинув 2 серпня під час артилерійського обстрілу поблизу села Кодема Бахмутського району, що на Донеччині. Роман Круховський був головою Тлумацької міської ради з 2016 до 2020 року. Чоловіку було 42 роки. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.